Я можу вам показати, як він працює. Да? Дівчинка, що любить майструвати та зварювати. На цьогорічному конкурсі 13-річна Аліна зі Старокостянтинова – новачок. Нині разом із командою дівчина презентує кінетичний виріб «Медуза». Каже, його вигадав керівник гуртка, а от втілили в життя його вихованці. На це пішло півроку. Ми зробили такий виріб для того, щоб наш адміністратор міста запропонував зробити їх на заводах і поставити в українських парках, так, щоб люди насолоджувалися цим виробом. А ще на цьогорічному конкурсі презентували станок для омагнічування води, універсальний блок живлення, шліфувальний станок та ще багато інших цікавинок. Чимало з них варто патентувати, переконаний голова журі Віталій Любчик. Він оцінює дитячі винаходи 8-й рік поспіль. За цей час, каже, рівень учасників значно підвищився. Відзначити тільки одну роботу неможливо, але найбільше запам'яталася багатофункціональна автомийка. Хлопець взяв звичайний насос від машини, там для скломивача, пару патрубків, там, зібрав конструкцію, яка дозволяє і помити машину навіть, якщо під'єднати до акумулятора машинного, і може його і полити рослини можна навіть там, чи якимись добривами, чи підживити їх. Переможців мають обрати у декількох номінаціях, а вже за рік чекатимуть від школярів-винахідників нових ідей. Тетяна Присикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.